Немає гіршого випробування, ніж смерть коханої людини. А усвідомлення того, що все це твоя провина, перетворює твоє життя на пекло. Чоловіка цієї панянки зарізали прямо у церкві. На смерть. Якщо життя чогось і навчило мене за останні 2 роки, то це того, що ніколи не можна опускати руки. Так ви сильна і смілива жінка. Але в нашому світі бути жінкою – це бути вразливою. Терпіти не можу, коли намагаються корчити себе спадкових дворян. Про черевінку забудь. Самі їдім, зрозуміло? Якщо ти сунеш голову в пащу тигру, будь готова до того, що він її відкусить. Ні, Андрій не міг. У нього чисте благородне серце. Усе не так очевидно, як вам здається, Катерино Степанівно. Кріпосна, жадана любов. Скоро на СТБ.